Сьогодні другий день чвертьфіналу 17-го всеукраїнського турніру юних біологів. Дивлячись та оцінюючи виступи учнівських команд, журі визначає, хто з них змагатиметься завтра у півфіналах. Чим відрізняється репродукція від механічного перебування вірусу? Коли відбувається процес інфекції, це що не означає репродукцію? Кожна команда готує доповіді на попередньо визначені теми, каже капітан команди збірної Хмельницької області Іван Щербанюк. Кожна з команд грає зазвичай по 3 команди в раунді. Кожна з команд відіграє певну роль. Тобто доповідач, той, хто презентує своє вирішення питання, опонент, який має аналізувати вирішення питання саме доповідачем, і рецензент, який оцінює, в принципі, взаємодію доповідач-опонент та їхню дискусію. Турнір не лише демонструє знання теми доповідачами, а й їхню можливість про неї говорити, дискутувати, каже капітан команди збірної Київської області Богдана Гур'єва. Вчимося правильно формулювати свої думки, вчимося правильно їх висловлювати, робити їх зрозумілими для інших. Член журі Юлія Царик третій рік поспіль бере участь у всеукраїнському турнірі юних біологів. 2 роки підряд я брала участь як просто учасник команди, причому минулого року наша команда стала переможницею. Цього року я вже член журі. Цьогоріч більше нових учасників, які ще не брали попередньо участь у турнірі. І це як підтвердження того, що турнір досі вже 17-й рік, досі актуальний. Дітям пропонується 20 якихось задач біологічних, які не мають однозначної відповіді або не мають відповіді на сьогоднішній день взагалі. Діти пробують запропонувати можливий варіант розв'язку такої задачі. На турнірі учасники мають можливість поспілкуватись між собою, поспілкуватись зі членами журі, те, чого немає на Олімпіаді. За 17 років існування всеукраїнського турніру юних біологів на Хмельниччині він проводиться вдруге, каже координатор заходу Світлана Мистюк. На жаль, турнірні змагання не передбачають якихось додаткових балів до при складанні ЗНО чи при вступі до вищих закладів освіти, але це не ніяким чином не зменшує популярність цих змагань. Діти з задоволенням беруть участь в них. Команду переможця 17-го всеукраїнського турніру юних біологів визначать у четвер, 1 листопада. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.